питання усіх дорослих в нашій країні. Я хотів би сказати, що цей захід проводиться Міністерством освіти і науки України. Дві години ми розмовляли щодо актуальних проблем розвитку освіти дорослих. На цьому телемості був заступник голови обласної адміністрації Львова, інші колеги. І я мав можливість висловити слова вдячності і обласній адміністрації, і її структурам, і мерії, і її структурам за те, що вони відкликнулись на наше прохання, на нашу ініціативу, ініціативу «Дію Інтернеш» щодо проведення такого тижня освіти дорослих на Львівщині. Тобто діяльність структур, що займається освітою дорослих в Україні, а з боку і розумінням з боку ЮНЕСКО. Обраного президента України, безумовно, це є вияв зрілості. Четверта розточка є названа за сутністю дещо відрізняється від попередньої. Але існісні відмітні сфери вона стояла, тому що формувалася більш самодостатня особистість, громадянська зріла особистість нашої системи освіти. Є прояв громадянської активності громадян України. Це було пов'язано з розширенням Європейського Союзу, з процесами Європейської інтеграції. Для нас це були питання встановлення нашої лінії. Кожен, хто сьогодні в цій залі, може сказати про себе, що був причетний або до всіх цих чотирьох подій, великих процесів, які відбувалися в нашій державі, в нашій історії, або до якоїсь однієї конкретної. Але я переконана, що за плечима кожного, хто бере участь у круглому столі, є і активна професійна діяльність щодо зміцнення демократії через освіту, через академічні програми для різних категорій, так і активна громадянська діяльність, оскільки ми об'єднуємо ще і активістів громадянського суспільства. Element of democracy is there is not just one solution to a problem. Ключовою концепцією демократії є те, що не існує одного єдиного рішення проблеми. There is not anybody from the top who can tell us what is the right solution. Не існує нікого там десь зверху, хто зазначає нам, яким чином необхідно це зробити найкращим способом. It all depends on our position, on our needs, on our also social layers we are in. What is a good solution to a natural problem? Все залежить від того, в якому стані ми знаходимося, в якому середовищі ми знаходимося, які фактори на нас впливають, для того, щоб визначити, наскільки прийнятним і чудовим це рішення є для нас. Отже, у розвинутому суспільстві ми очікуємо, що дорослі, вони повинні підвищувати голос і висловлювати свої потреби. Світ, йдучи до прогресу, отримав сьогодні 750 мільйонів безграмотного дорослого населення. Світ отримав сьогодні, нині, в реальній ситуації, в реальному часу, 250 мільйонів дітей, які і молоді, яка є безграмотна. Світ отримав майже 2,5 мільярди людей, які щодня встають і лягають голодними. Але ще світ пережив після 45-го року Другої світової війни 80 воїн. І на превеликий жаль, як трагедія ця не обійшла Україну, не обійшла агресія російська, і ми мусимо в цих реальних умовах вибудовувати своє право на своє державне і національне я. Основна реформа – це виховання нації через освіту, через науку і через культуру. І якщо я, виступаючи на презентації ось цієї книги, присвячені, до речі, нашому академіку Івану Зізіну, у будинку вчителя сказав слово, що я не боюсь міністра культури, але я боюсь культури міністра, то це не стосується персоніфікованого міністра. Це стосується нашого суспільно-державного сприйняття або розуміння, або недосконалого розуміння значущості людського капіталу, освіти, культури і науки, а отже технологій, інноваційного розвитку економіки у житті суспільства. Тому, виходячи з цього, я хочу сказати, що зараз, не хочу перебувати,
переграти, бо це дискусія.